цій гарматі. Готували ракетні удари по об'єктах «Укрзалізниці» та підбирали працівників окупаційній адміністрації на сході України. Агентурну групу ФСБ викрила контррозвідка СБУ. Спецоперацію провели у Харківській та Донецькій областях. Затримали 4 із 8 учасників ворожої агентурної мережі. Ще 4 встигли втекти на територію країни-агресорки. За даними слідства, ФСБ сформувала цю мережу ще до початку повномасштабного вторгнення і активізувала її після 24 лютого. Одного з агентів завербував почесний консул РФ у Харкові. Ще один використовував для прикриття статус помічника народного депутата України та посвідчення журналіста. Під час обшуків у їхніх помешканнях правоохоронці знайшли російську символіку, прокремлівську літературу. Крім того, контррозвідники СБУ виявили схрон боєприпасів, які окупанти залишили під час визволення Харківщини. Зловмисники збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території регіонів. У зоні особливої уваги ворога були маршрути руху військових ешелонів і розташування залізничних станцій, на яких розвантажують озброєння ЗСУ. Разом із цим зловмисники фіксували результати російських ракетних ударів по Краматорську, Дружківці, Костянтинівці та населених пунктах Харківщини для коригування повторних повітряних атак. Також під час тимчасової окупації Ізюма і Балаклеї фігуранти підбирали кандидатів до складу місцевих окупаційних адміністрацій. На підставі зібраних даних слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Колишній беркутівець залякував і бив українських дітей, яких вивезли до анексованого Криму. Йдеться про Валерія Астахова, зазначає видання «The Insider». Зловмисника впізнали діти із Херсонщини, яких 21 та 23 березня повернули на контрольовану територію України. За словами одного із хлопців, у таборі «Дружба» в Євпаторії екс-беркутівець відводив дітей у підвал, показував палицю та погрожував, що за підтримку України битиме. Неповнолітній українець додав, що Астахов ударив залізним ціпком дівчинку із Херсону. В неї лишився синець. Крім того, у таборі не було постільної білизни. Лише брудний матрац, подушка, їжа була неякісною. Валерій Астахов брав участь у подіях на Майдані в 13-14 роках. Після анексії Криму взяв російський паспорт і перейшов на службу до МВС країни-агресорки в Євпаторії. Британський актор і посол доброї волі ЮНІСЕФ Орландо Блум приїхав до Києва. Він відвідав деокуповані міста Київщини, а також зустрівся із президентом, із Володимиром Зеленським. Обговорили допомогу дітям, які постраждали від війни, а також проєкти гуманітарної допомоги та відбудову. Зі слів глави держави, через російську агресію 1,5 мільйона дітей мають ризик розвитку депресії чи тривожних станів. Орландо Блум заявив, що теж докладатиме зусиль, щоб малеча мала щасливе дитинство. Допомогти відновити втрачені документи та зафіксувати злочини ворожої армії – це найпоширеніші теми звернення постраждалих від війни до правозахисників. Щодня до харківських юристів приходять щонайменше з десяток людей. Переважно це переселенці або жителі деокупованих територій, де загарбники наробили найбільшого лиха. Правозахисники готують матеріали для передачі у міжнародні організації задля отримання репарацій та притягнення винних до відповідальності. Оксана Нечипоренко продовжить тему. Житель Кутузівки, що під Харковом, Андрій Гончаров показує свою квартиру в 4-поверхівці, яку у квітні торік зруйнували 2 ворожих снаряди. Полопались от ці марші до 4-го, всім внизу, то, щоб влітіло прямо сюди. А це внутрі, по-моєму. Ось внутрі ванна. Вон пліта упала з криші. Після визволення селища від окупантів Андрій тимчасово приїхав до Харкова. Каже, будинок не підлягає відновленню. Щоб зафіксувати цей злочин і домогтися відшкодувань за зруйноване житло, звернувся по допомогу до харківських правозахисників. Панель істинно лопнула, пліта, ти ж кирпичиками заложиш її, тобто повиворачувала. Його треба розбирати до фундамента і собирати по новій. Фіксуємо і що далі, я просто не знаю. Просто обратився там, тому що как бы ремонтувати його смисла там взагалі ніяк.
Чоловік пані Ели помер рік тому, коли їхнє селище Питомник було в окупації. Тоді його поховали під вибухами у дворі гуртожитку, де мешкали. Чоловік і досі не перепохований на кладовищі. Кажеш, діти, дзвоню безрезультатно. Коли це буде, я вже не можу навіть документи подати на відшкодування майна, так як воно розрушено. Потому что нет ни свидетельства, ничего. То есть я никто, я не имею права. Муж был головой. Щодня до громадської приймальні Харківської правозахисної групи звертаються з десяток людей. Більшість – з деокупованих територій. Найбільше – це знищене чи пошкоджене майно. Потім звертаються по пораненням, також дуже багато у зв'язку з артилерійськими обстрілами. Також люди, які були катовані в процесі, коли територія була тимчасово окупованою. І люди, які повернулися з полону, також до нас звертаються для того, щоб правильно юридично це все зафіксувати. Правозахисники також займаються справами зґвалтувань, викрадень дорослих та дітей на окупованих територіях. Кожна зі справ – додаткове свідчення військових злочинів росіян в Україні. І кожну правозахисники передають до міжнародних інстанцій. Все майно буде подане в це подання до Міжнародного кримінального суду. Як і всі злочини. Навіщо це? Окрім просто доведення цих злочинів, це так звані репарації. По аналогії з Німеччиною, як колись було. Правозахисники відновили роботу в Харкові півроку тому. Відтоді до них звернулися близько 2000 людей, які постраждали від війни. Крім того, правозахисній групі надають безплатну психологічну допомогу. Оксана Нечипоренко, Антон Авіжас, Харків, 5 канал. У Бердичеві люди різних професій після роботи поспішають у волонтерську штаб-квартиру. Офіс невеличкий за площею, але вміщає близько 25 осіб, які щодня роблять необхідне для армії. Виготовляють різний побутовий крам, замовляють, отримують, сортують речі, пакують смачні гостинці для українських військових. Відвідали волонтерський штаб і наші журналісти. Тікали козаки, та й пісню співали. У гуманітарному штабі разом до перемоги кипить робота. Після робочого дня сюди приходять бухгалтери, вчителі, економісти, айтівці, люди творчих професій та старшого віку. За рідную землю, за батьків і друзів. Волонтерам від 23 до 65 років. Декілька місяців тому починали свою діяльність з виготовлення окопних свічок, розповідає Альона. Жінка каже, тепер безпосередньо спілкуються з військовими, щоб дізнатися про потреби та виконати замовлення. Наші військові пішли не помирати, а вбивати. А ми їхні тил. Ми повинні забезпечити їм тепло, розуміння. Тепло навіть таке, як в в'язаних шкарпетках, тепло в гарячих супчиках, в борщиках, тепло в окопних свічках, в наших плетіння сіток. Катерина – програміст за фахом, а у вільний від роботи час фасує ароматні борщові набори і сухарики до них. Також у пакети розсипає інгредієнти для бульйону, сушену курятину та картоплю і додає приправи – передчасник зелень. Сушені овочі приносять небайдужі жителі Бердичева. Якщо таку суміш залити окропом, за 3 хвилини страва готова. Також волонтери роблять для військових медові настоянки та вітамінні трав'яні чаї. Люди дійсно нам просто принесли зібрані домашні трави, липа, чебрець, орегано, такі аромати, трояндою сушену домашню люди принесли. Ну не передати вам ці аромати, коли ти пакуєш ці чаї. Якщо передаємо на якийсь підрозділ, ми не даємо однакові чаї. Дається пару упаковок різного, і вони вже вирішують, що вони можуть собі випити там яку чашечку, якого чаю. Кілька родин з волонтерського офісу плетуть для військових шкарпетки. Розпускають на пряжу старі речі, а ще роблять теплі килимки. Придумали дуже великий функціонал, що там можна і як шапка, і як що там у нас сумочка, і все. Ну але це такі наші розваги.
От, але ми жартуємо, сміємось, і ми так собі вирішили, що ми настільки заряджаємо ці наші речі позитивом, що при потребі цими килимками можна і від кулі відбитись, відмахнутись. У штабі порожньо ніколи не буває. Всі, хто вільний, невпинно плетуть маскувальні сітки різних розмірів. Навіть із Китаю отримувала основу. Сітки нам приносять тканину для сіток, приносять місцеві. Ми брали таку просту тканину. Нам здавалося, що вона має бути натуральна, але хлопці сказали, що їм зручніше, коли вона має бути синтетична, тоді вона не так намокає і не така важка. В іншому кутку штабу топлять парафін і віск для окопних свічок. Бляшанками і картоном для основи допомагають містяни. Парафін привозять підприємці, а нещодавно півтонни парафіну надіслали українці з Італії. Маленького розміру, ми їх називаємо лагідно гурмешки, вони їх можна взяти в кишеню, і якщо йдуть наші захисники на завдання, вони зможуть в польових умовах десь розпалити собі багаття. А вже більші, то вже можливо для бліндажів. Ну, але загалом вони мають використовуватися в таких провітряних добрих приміщеннях. Свої доробки волонтери передають на фронт поштою або через тих, хто їздить на передову. Наші дівчата займаються випічкою. У нас є вже спочатку перший раз попробували, думали просто попробували, а потім воно стало традицією. Кожну суботу ми веземо смаколики домашні нашим хлопцям у Бердичівський госпіль. Ну, тут вже завозимо самі особисто. Нині волонтери шукають більше приміщення для своєї штаб-квартири, щоб розширити свою діяльність. Юлія Синельникова, Віталій Синельников, Житомирська область, 5 канал.